вітання усім, хто зараз з нами. Жителям Тернопільщини 65-річного віку перерахували пенсії. Більше про це розкаже гість студії. Заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області Володимир Івахов. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, насамперед, з чим пов'язаний перерахунок? Так, дійсно, органи Пенсійного фонду продовжують виконувати закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій, так званий закон про пенсійну реформу, який набув чинності 11 жовтня цього року. З чим пов'язане проведення перерахунку пенсій? Пов'язано це з тим, що з 1 січня 2018 року набувають чинності окремі норми цього закону. Зокрема, це стосується тих пенсіонерів, які досягли 65-річного віку і мають не менше 30 років стажу жінки і 35 років стажу чоловіки. Мінімальний розмір пенсії для цієї категорії осіб, відповідно до змін, які, знову ж таки, набувають чинності, встановлено на рівні 40% від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня 2018 року. Як ми знаємо, прийнято закон про державний бюджет України на 2018 рік, і мінімальна заробітна плата з 1 січня складає 3723 гривні. Відповідно, 40% від цієї суми – це 1489 гривень 20 копійок. Це є та мінімальна сума пенсії, на яку будуть претендувати, знову ж таки, повторимося, ті люди, які мають не менше 30 років стажу для жінок, 35 для чоловіків і досягли 65-річного віку. Для всіх інших категорій громадян мінімальний розмір пенсії за віком не змінюється і становить 1452 гривні для людей, які мають повний необхідний стаж, і 1373 гривні – це для громадян, які мають право на пенсію за віком, але не мають необхідного страхового стажу для призначення пенсії в більшому розмірі. Також з 1 січня 2018 року збільшується максимальний розмір пенсії. Якщо раніше він був обмежений 10 740 гривнями, то з 1 січня 2018 року максимальний розмір пенсії буде становити 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних громадян і становитиме 13 730 гривень. Тобто оцей максимальний поріг, він підвищиться до 13 730 гривень. Ми запитали жителів Тернопільщини, чи знають вони про перерахунок пенсій. Пропоную переглянути відеоматеріал. Мені підняли на 300 гривень. А на що переважно витрачаєте ці пенсії? На продукти витрачаємо. Ну, внукам щось купити. А так в основному на продукти. Одяг ми не купляємо з чоловіком. Якою має бути пенсія, на вашу думку? Ой, я не знаю, ну хоча б 1500. А на що можна таку пенсію 2500 витратити? З харчей опалення це. Якщо я маю 50 років стажу, а отримувала 1500 16 копійок, то як вам то подобається? Коли люди мали 25 років стажу, виходили на пенсію такого пільгового стажу і мали 2000 з лишнім, а я ще пробувала допрацьовувати, бо за 1500 я лишилася сама, чоловік помер і діти окремо, а я не можу надіятися на їх зарплати, щоб вони мені допомагали. Якщо не секрет, яка зараз у вас пенсія? Зараз в мене 3000 і 73 копійки. А чи вистачає її на що тратити? Ні, діти. 3000 за нашими мірками і за тим курсом, який зараз є долара, і за тими цінами, я не розумію, для чого влада наша, Кабмін і так далі, піднімають зарплату, піднімають пенсію, піднімають ціни. Для чого гнати і включати станок, друкувати гроші? Якби підняли і залишились стабільні ціни, ми, може б, якось і дихали, і витримували, а вони нас просто грабують. Вони нас обдурюють, ми собі тішимося, бо нам підняли, а тоді йдемо в магазин, йдемо на ринок, і що ми бачимо? Та підняли нормально, але що порівнюючи з тим, що ціни підскочили, і то майже нічого не значить. Переважно на що тратите пенсію? В основному на харчування йде, на лікарство. Якою, на вашу думку, має бути пенсія, щоб вистачило? Ну, я знаю, яка. Кожного свої потреби. Знаєте, один щось таке хоче, а другий живе. Що йому і вистачає, і є такі люди. Що...
Оце підвищення пов'язане з перерахунком пенсії. Яке воно в середньому? В середньому пенсії підвищилися, оскільки якби мінімальний розмір пенсії збільшився всього лише на 37 гривень 20 копійок, то в середньому для тих категорій громадян, які я назвав, а таких пенсії перераховано більше як 62 тисячам пенсіонерів нашої області, середній розмір підвищення складає 42 гривні 52 копійки. Зі слів представників влади, в результаті пенсійної реформи майже 5 мільйонів громадян отримали підвищення пенсій більше як на 400 гривень. Яка ситуація в Тернопільській області? В Тернопільській області перерахунок зроблено з 1 жовтня відповідно до пенсійної реформи. За результатами перерахунку, більше як 163 тисячі громадян отримали підвищення до 200 гривень. Понад 99 тисяч пенсіонерів на суму більше 200 гривень. Тобто в цих 99 тисяч пенсіонерів входять 56,5 тисяч, це які отримали від 200 до 500 гривень, понад 22,5 тисячі осіб від 500 до 1000 гривень і майже 20 тисяч осіб, які отримали підвищення понад 1000 гривень. Відомо, що пенсіонери на Тернопільщині отримують свої виплати у грудні за січень. Розкажіть, будь ласка, про це більше. Так, дійсно, урядом прийнято відповідну постанову, і органи пенсійного фонду вже провели відповідну роботу для того, щоб пенсіонери Тернопільської області, які отримують з датою виплати пенсій з 4 по 8 число, які отримують пенсії через відділення поштового зв'язку, зможуть отримати свою пенсію з 26 по 30 січня. По 30 грудня, я перепрошую. Тобто кожен пенсіонер знає свою дату виплати, коли він отримує пенсію. І якщо дата виплати його пенсії припадає на період з 4 по 8 число, в принципі, він вже може звертатися до поштових відділень і отримати свою пенсію. Тому що всі кошти для забезпечення виплати через поштове відділення на сьогоднішній день профінансовані. Що стосується одержувачів пенсії через банківські установи, то на сьогоднішній день профінансовано виплати для одержувачів пенсії, які отримують пенсії з 4 по 7 число, але до кінця місяця планується профінансувати виплату пенсії всім одержувачам, які отримують пенсію через відділення банків, я наголошую, через відділення банків по 13 січня. Яка загалом ситуація з виплатою пенсії на Тернопільщині? Чи не відбувається затримок? Абсолютно, фінансування здійснюється стабільно, згідно з планом. Жоден пенсіонер не отримав свою пенсію із запізненням, тобто фінансування відбувається в повному обсязі і згідно з встановленими графіками. Перерахунок виплат військовим пенсіонерам за будь-яких умов відбудеться з 1 січня, запевняють чиновники. Більше про це у відеоматеріалі. Незалежно від того, коли Верховна Рада ухвалить цей закон, перерахунок пенсії розпочнеться з 1 січня 2018 року. В самому законі прописана норма, якою встановлюється перерахунок саме з цієї дати. Таким чином, на людей не вплинуть бюрократичні моменти, пов'язані з процесом розгляду та датою ухвалення закону. Проте обов'язковою умовою проведення осучаснення пенсій військовослужбовців та працівників інших силових органів є саме його прийняття Верховною Радою, зазначив міністр соцполітики України Андрій Рева. У нас в області нараховується біля 8 тисяч військових пенсіонерів, це включаючи МВД, погранці, СБУ і так далі. Чисто військових десь 300, це по Збройним силам. Значить, в Кабінет міністрів 30 серпня 2017 року прийняв постанову номер 704 про грошове забезпечення військовослужбовців, де по-новому нараховуються посадові оклади, оклади по військовим званням, процентна надбавка за вислугу років і так далі. Ця постанова вступає в силу з 1 січня 2018 року. Крім цієї постанови, більше нема нічого. Ми неодноразово звертались і в органи влади, і до головнокомандуюча Збройним силам України. Він нормально відреагував. От в своєму листі до прем'єра Гройсмана він пише,
провести розрахунок та подати до розгляду на засіданні Ради національної безпеки і оборони пропозиції щодо підвищення та осучаснення пенсій військовослужбовців, зважаючи на те, що проектом пенсійної реформи не передбачено відповідних перерахунків пенсій військовослужбовцям. Це було 19 червня 2017 року. Це президент написав Гройсману, відповідно. Значить, я написав запити в Верховну Раду, на голову Верховної Ради, значить, мені прийшла відповідь, відповідно, що для того, щоб осучаснити пенсії військовим, додатково потрібно 35 мільярдів гривень. Значить, в бюджеті на 2017 рік передбачено на пенсійний фонд 141 мільярд. Цих 35 мільярдів не враховано. Існуюча законодавча база дозволяє перерахувати пенсії дійсним військовослужбовцям запасу і відставці, нічого не міняючи. Про це ж саме нещодавно заявив і Андрій Рева. Чи вірите ви, що дійсно з 1 січня 2018 року буде перерахована пенсія? Я Андрію Реві не вірю і не вірю прем'єр-міністру України. Чому? Тому що заяви були з травня місяця цього року. Ми місяць воювали десь, щоб оприлюднили 704-ту постанову. Рев вже, вони створили там якусь таку підпільну громадську раду за пенсійну реформу, яка ні в Міністерстві юстиції, в мене є ці документи, я можу казати, що Мін'юст сказав, що такої організації не існує, вона не зареєстрована. І тому, що буде, то буде. Але військові сидіти не будуть. Я вам сказав, що в області є 8 тисяч, треба, значить, ми будемо підніматися, будемо їхати на Київ, будемо тут робити заходи. Відповідно до рішення Ради ветеранів Збройних сил, також спілки офіцерів, значить, з 2008 року пенсійний фонд не врахував надбавку за вислугу років, яким положено військовим пенсіонерам, які прослужили 25 і більше років. Вона складає на сьогоднішній день 40%. Помилка була допущена обласним військовим комісаріатом у 2008 році, коли вони не врахували строкову службу і подали довідку про розмір грошового забезпечення в пенсійний фонд 35%. А це вони щомісячно недоплачували 60-90 гривень. На протязі трьох років ми зустрічалися з головним управлінням Пенсійного фонду України в Тернопільській області, доказували, що має бути враховане, це їхня помилка. Пенсійник казав, ні, ніяких помилок немає. Тоді ми підготували позов до суду, 7 чоловік подали до Тернопільського міськрайонного суду, суд задовольнив. Далі була апеляція Пенсійного фонду на рішення суду скасувати, але Львівський апеляційний суд так само підтвердив правильність рішення. Вищий адміністративний суд так само підтвердив рішення суду. Таким чином, пенсійний фонд 7 військових пенсіонерів перерахував, врахувавши надбавку 40%. Але є ще 400, яким відмовляється пенсійний фонд перерахувати, доказуючи, що немає підстав. Надалі ми звернулися з таким різким листом до пенсійного фонду. Ну, вони зреагували правильно, направили лист в Тернопільський обласний військкомат, щоб військкомат подав списки цих людей з врахуванням строкової служби. Але військкомат відповів таким чином, що в 2008 році ми правильно подали, в 2012 ми вже подали 40, але пенсійний фонд, значить, не поміняв і так далі. Ми тут ні при чому. Ну, на сьогоднішній день така ситуація, 400 чоловік потребують перерахунку, врахувавши надбавку за вислугу років. Я особисто неодноразово судився по своїй пенсії, і мені два рази вони робили перерахунок 70. Я їм доказую, що я звільнився 20 років назад, в мене має бути 77. Але кажуть, така позиція пенсійного фонду, немає грошей. Я вважаю, що скільки можна дурити і обманювати військових пенсіонерів. Те, що вони заслужили, треба їм віддати. В
Розкажіть, будь ласка, нам цікаво дізнатися, яка ситуація з перерахунком пенсій військовим пенсіонерам. Що наразі от вам відомо з цієї проблеми? На сьогоднішній день до органів пенсійного фонду ми не отримали ще відповідного закону, яким буде регламентовано перерахунок пенсій військовослужбовцям. Тому на цю хвилину я не можу коментувати цього питання. Вже коли буде закон, коли ми будемо обізнані з відповідними його нормами, тоді можемо з вами зустрітися, обговорити ті питання, які стосуються перерахунку пенсій військовим. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, гостем студії був заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області Володимир Івахов. До зустрічі.